Шановні майбутні студенти Одеського національного університету, я вас сердечно вітаю. Вітаю вас разом з вашими батьками і усіми тими, хто прийшов разом з вами вболівати за вас, допомагати чи консультувати. Ми чекаємо на вас, як на майбутніх студентів нашого університету. Університет пропонує вам більше 40 спеціальностей і освітянських напрямків. Я впевнений, що кожен з вас знайде у цьому переліку спеціальність або освітянський напрямок до своїх вподобань, а разом з тим знайдете тут свою спеціальність, яка загалом стане вашим трампліном у життя або тим наріжним фундаментальним каменем, на якому ви побудуєте щастя у своєму майбутньому. Наш університет започаткувався ще в 1865 році, третім із найстаріших українських університетів після Харкова і Києва. І на сьогоднішній день ми разом із нашими колегами поважними університетами визначаємо стан освіти і науки в українському, освітянському і науковому просторі. Безумовно, навчатися в нашому університеті – це велика честь, але це і велика відповідальність. Я б хотів би вам сказати, що навчатися у нас надзвичайно цікаво. І життя студентське надзвичайно різнобарвне, різноманітне і повсякденно втягує студентів в студентське середовище, втягує студентів в наукові дослідницькі роботи, безумовно, залучає студентів до навчального процесу. Слід відзначити, що наші студенти в майбутньому, як правило, стають нашими професорами. Усі наші здобутки, усі наші набуття, які має університет, це те, що було створено розумом, руками, діяльністю співробітників Одеського національного університету імені Ільї Ілліча Мечникова. Це ті люди, які прийшли, як ви сьогодні, до нашого університету багато десятиліть тому назад познайомитись з університетом, обрали тут свою спеціальність, обрали тут свою долю, вибрали шлях в житті і сьогодні, як і в минулому, я сподіваюся, і як в майбутньому, творять славу нашого університету. Я впевнений, що серед вас тут присутніх сьогодні знаходяться майбутні декани, майбутні завідувачі кафедрами, майбутнє керівництво університету. Безумовно, серед вас знаходяться майбутні професори, доценти, доктори науки, кандидати і взагалі співробітники університету, які через 20-25 років будуть визначати стан справ в нашому університеті, які будуть визначати стан справ і в нашій країні, бо багато хто з вас піде за межі нашого університету розвивати науку, освіту, економіку в різних напрямках, в різних організаціях, на різних підприємствах. В рік свого заснування, в 1865-й, наш імператорський новоросійський, а нині Одеський національний університет у своєму складі мав лише три факультети. Навчалося в ньому близько 200 студентів і було приблизно 50 професорів. Сьогодні навчальний процес забезпечує 21 навчальний підрозділ у статусі факультету чи інституту в нашому університеті. Навчається приблизно 20 тисяч студентів. Навчання в університеті забезпечують майже 200 професорів, докторів наук і більше 800 кандидатів наук і доцентів. Якщо все це разом порахувати, то вистачить на декілька вищих навчальних закладів крупного масштабу, які знаходяться навіть тут у нас, у великому місті, в Одесі. За ці роки, з моменту започаткування по сьогоднішній день, із стін нашого університету вийшли десятки, сотні тисяч фахівців. І вони створюють те, що ми сьогодні використовуємо як результати їх діяльності в нашому житті.
Я хотів би сказати, що освітянська діяльність нашого університету знайшла своє визнання не лише серед наших випускників, які кожної зустрічі, кожного разу, буваючи в університеті, складають подяку своїм викладачам за отримані знання і місце в житті. А визнання знаходить наш університет і на різних конкурсах наукових робіт, як отримувач міжнародних грантів, як переможець всеукраїнських освітянських виставок. У мене знаходиться ось найсвіжіша медаль, яку ми в цьому році отримали на всеукраїнській виставці в Києві. Абсолютно заслужено за впровадження нових освітніх технологій. І, як з'ясувалося, найкраще це робиться в нашому університеті. Наукові здобутки Одеського національного університету знайшли визнання у світі. Наш університет був запрошений першим і єдиним українським університетом на Всесвітній форум дослідницьких університетів. І це є надзвичайно високий рівень визнання якості і статусу, рівня діяльності наших вчених і викладачів. Я б хотів підкреслити, що університет є одним із небагатьох володарів найвищої нагороди рейтингу міжнародного «Золота фортуна». Це бронзова статуя, бронзова скульптура богині, яка приносить щастя. І вона знаходиться в нашому університеті. І вона є запорукою того, що кожен, хто вступає до нашого університету, буде щасливим, і вибір його є щасливим. Я кожного разу, коли маю нагоду, знайомлюсь з цією богинею, яка срібним мечем в своїх руках захищає наш університет від негараздів і пробиває дорогу кожному нашому студенту. Кожного року наші студенти перемагають у всеукраїнських студентських освітянських олімпіадах, в конкурсах наукових робіт, а також привозять нагороди із-за кордону, із міжнародних, світових та європейських інтелектуальних змагань студентства. І я хотів би підкреслити, що ця сотня – це майбутні наші аспіранти, це майбутні наші викладачі, це майбутні наші дослідники в університеті. Я також хотів би підкреслити той факт, що студентство наше здатне не лише брати участь на виїзді в таких конкурсах і привозити більше сотні нагород в наш університет, а організують такі конкурси і студентські змагання в нашому університеті тут, в Одесі. І це є велика заслуга нашого студентства. Я хотів би також підкреслити, що студенти живуть не лише навчанням і наукою, дослідженнями в лабораторії. Студенти мають великі можливості для того, щоб з успіхом розвивати свої здібності всебічно, в тому числі і в художній самодіяльності, в тому числі і в спорті. Коли ми говоримо або згадуємо про спортивні досягнення і успіхи наших студентів, то хочеться говорити про наших відомих олімпійських чемпіонів, які навчалися в нашому університеті, про чемпіонів світу, чемпіонів Європи, які і навчалися в нашому університеті, і зараз серед наших студентів вони є, про чемпіонів України. Хочеться говорити про перемоги з боксу, легкої атлетики, переможців змагань з шахів, з різних сучасних видів спорту, такі як тайський бокс і інші різновидності, десятиборья. Таким чином, ми бачимо, що в університеті є можливість здійснити свої мрії не лише в освіті і науці, але і закріпити або розвинути свої здібності і досягнення у великому спорті. Про це свідчать і ті нагороди, які отримав наш університет у нас в Україні і за кордоном в результаті командних змагань. Я хотів би сказати про те, що серед найбільших університетів України наш університет на всеукраїнській спартакіаді університетів посів дуже почесне четверте місце. Так що ми чекаємо серед інтелектуалів і хороших спортсменів. На всю Україну знамениті
художні творчі колективи нашого університету, серед яких є народні колективи. І Центр культури відпочинку нашого університету дає можливість проявитися і розвинутись усім талантам тих, хто танцює, співає, декламує і займається іншими видами художньої творчості, художньої самодіяльності, оркестрові, музикальні, інструментальні і інші види творчої діяльності. Наші творчі колективи кожного року виїжджають за кордон для участі не лише в міжнародних фестивалях, але й в міжнародних творчих конкурсах. І жодного разу я не пам'ятаю такого, щоб вони повернулися без дипломів переможців чи лауреатів цих фестивалів і конкурсів. Приходять на пам'ять, згадуються перемоги у Парижі, в Греції, Німеччині, на Кіпрі. Останні часи нам дуже сильно таланило в Туреччині на фольклорних фестивалях, як хорових, так і танцювальних. Таким чином, ми запрошуємо і тих, хто має не лише здібності інтелектуальні, а хто любить у вільний від інтелектуальних змагань час віддати своє серце, душу, музиці, співу і іншим видам творчої діяльності. Приведу лише два із самих яскравих приклади цього року. Усіх ще на пам'яті свіжа перемога нашого студента з економіко-правового факультету, відомого степіста Останіна. І це прекрасний приклад самореалізації не лише в навчанні, а й у творчих здобутках. І зовсім недільної, двохнедільної давності свіжа подія – це перемога в Москві студента факультету романо-германської філології у конкурсі «Самий умний». Таким чином, ви бачите, як наші студенти вміють суміщати навчання, наукову творчість, бути інтелектуально розвиненими і навіть найрозумнішими, а разом з тим і віддавати серце і душу у вільний від роботи, освітянської роботи, час, вплив своїх мрій, своїх здібностей і можливостей. Одеський національний університет імені Мечникова, як один із найстаріших університетів України, має в своїй структурі відомі в світі музеї. Серед них є такі, які входять в десятку кращих музеїв світу. Це перш за все наш палеонтологічний, всесвітньо відомий музей, до якого з'їжджаються з усього світу науковці для того, щоб вивчати зразки, які там знаходяться як світові еталони. Це також музей зоологічний, який знаходиться в корпусі біологічного факультету і географічного, з унікальними екземплярами. До речі, наш зоологічний музей започаткував і фактично такий же самий музей в Київському національному університеті в післявоєнні роки, в зв'язку з тим, що у нас експонатів в музеї набагато більше, ніж ми це можемо виставити в наших експозиційних залах. Я хотів би також і звернути вашу увагу на унікальну, найбільшу в Європі колекцію метеоритів, яка зберігається теж в Мінерало-петрографічному музеї нашого університету. Прекрасний ботанічний сад, один із самих відомих в Україні і у світі, де біологи, ботаніки можуть розвинути свої здібності і реалізувати свої уподобання. Я хотів би сказати і про астрономічну обсерваторію, одну із найстаріших в Україні. І ті, хто уподобають астрономію, мають можливості реалізувати свою мрію в нашому університеті. Сюди ж відноситься і науково-дослідний інститут фізики. Перший на Україні фізичний інститут. Він так і називався в момент створення в 1926 році Одеський фізичний інститут. Усі наші спеціальності перелічені в наших матеріалах, які сьогодні у вас є на руках або які ви ще отримаєте. Я впевнений, що той перелік, який ми пропонуємо кожному абітурієнту, може задовольнити будь-який смак, будь-який вибір майбутньої спеціальності, майбутнього напрямку діяльності, майбутньої роботи. Колись кавенівська команда нашого університету, чемпіони бувшого СРСР,
і зараз непогано виступають, сказали буквально геніальну фразу. Той, хто вступає до Одеського національного університету, той поступає вірно. І я впевнений, що ви зробили вірний вибір, вибравши наш університет. І я впевнений, що ви прийдете до нас переможцями, які завоюють свої місця в числі студентів нашого університету. А з нашого боку ми зробимо все від нас залежне, щоб ваша перемога стала дійсною і всі ваші мрії в нашому університеті здійснилися. Ласкаво просимо в Одеський національний університет.